Якщо у вас виникли питання, які можна вирішити тільки у кабінеті чиновників, тоді в першу чергу громадянин повинен дізнатись, коли саме посадова особа проводить прийом громадян. Вся інформація з цього приводу повинна бути на спеціальному стенді, який розміщується в кожній державній установі. Все це регулюється відповідним законом України про звернення громадян. Закон України про звернення громадян, стаття 22, визначено поняття особистого прийому громадян. Тобто керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, виду діяльності, підпорядкування, в тому числі їх посадові особи, тобто як органи влади, так і суб'єкти господарської діяльності, повинні проводити особистий прийом громадян. Особистий прийом громадян проводиться згідно графіку. Графік затверджує керівник даної підприємства, установи, організації. Перевірити, чи дійсно закон виконується в повній мірі, ми вирішили на собі. В першу чергу дізнаємося із офіційного сайту Ужгородської міської ради про графіки прийому посадовими особами громадян. В цей день прийом проводив керівник управління містобудування та архітектури. Прямуємо безпосередньо до відомства, однак, на жаль, зустрітися нам не вдається. Ми хочемо поспілкувати саме по питанню прийому громадян в відведений час. Ми на сайті було понеділок з 2 до 5, так? No. Нормально? Я все правильно говорю? А його нема на місці, так? Ну, його нема на місці, тому що він в відпустці. Та це не завадило нам поспілкуватись із заступником управління містобудування та архітектури. Валентина Квіт каже, хоч і графік прийому громадян затверджений, у відомстві приймають людей кожного дня у будь-який час згідно графіку роботи працівників. Всі, хто тут працює, приймає в будь-який час. Коли людина приходить, ми ще перед жодною людиною не закрили двері. На всі питання, на які ми можемо відповісти, ми відповідаємо. В Ужгородській міській раді діє цілий відділ по роботі із зверненням громадян. Тут кожен може звернутися зі своїм проблемним питанням та зареєструватись до потрібного посадовця. Або ж в письмовій формі залишити запит, на який впродовж місяця орган місцевого самоврядування повинен відповісти. Запис на прийом у нас проводиться лише в день прийому. Коли підходить громадянин, ми записуємо. О 10-й годині починається прийом. На прийомі у нас присутні структурні підрозділи для того, щоб оперативно надати консультацію громадянину з його питання. Якщо неможливо вирішити питання на прийомі, доручається, пишеться резолюція, доручається розгляд відповідного структурного підрозділу. Наша знімальна група потрапила на прийом до заступника міського голови Олександра Габора. Прийомні дні у чиновника проходять в першу та третю середу місяця, згідно із затвердженням графіку прийому громадян. Щонайменше за прийомний день – це 5 осіб, щонайменше. Прийом я здійснюю, опять-таки, в залежності від ситуації, або у себе в кабінеті, або в 105-му. Тобто, якщо це людина похилого віку, або малоподвижна, або з обмежено дієздатна, то я спускаюся вниз і там на місці виконую цей прийом. Здебільшого на прийом до керівництва міста ужгородці приходять із питаннями, пов'язаними із надання послуг обслуговуючими організаціями, узаконення землі, житлово-комунальної сфери.